я фактично вважаюся як киянином. Ті роки, кінець 50-х, початок 60-х, ми були в певному вакуумі, розумієте? Я буду грати, я буду співати, а допоможе мені також оцей магнітофон, бо на магнітофоні у мене записана оркестра. Я знайшов традиційний текст січових стрільців і зробив свою пісню. Пісня називається «Гей, січовей», і зараз я її і заспіваю. Ані інформації про щось сучасне на Заході, про це і мова не було. На добрані.
співає чудова дівчина. Мені ніяк зараз соромно, знаєте, співати, дядька вийшов. Дівчина співає чудово, жіночок ніяк не. Я певно зобов'язаний мамі. Ну хто може посадити 5-річного хлопчика до п'яна? Звичайно, тільки мама, більше ніхто. На цій землі навчився я ходить, на цій землі, що молоко так пахне, на цій землі. Ласка.
спілкуємося з нашими живими гуртами. Дякую вам. Слава Україні! Вельми шановні пані і панове, з імені управи об'єднання українських громад Нової Південної Валії складаю сердечну подяку нашим гостям з України за їх виступ. Для Романа Гринькова сердечно дякуємо вам за приємність, яку ви нам зробили вашим музичним виконанням на золотих струнах вашої бандури. Для Олександра Скоринського дякуємо вам за ваш жвавий виклад про бесіду української музики та розповідь про культурне життя сучасної України. Бажаємо вам багато творчих успіхів в майбутньому і надіємося, що завжди будете згадувати Австралію і її тут українську громаду незлим тихим словом.